Це говорить Україна на телеканалі «Україна». Я Олексій Суханов, вітаю вас. Донька з валізи у пошуках родини. Ось тема програми сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. У 24 Катерина вийшла заміж, роки минали, а завагітніти ніяк не вдавалося. Через сором чоловік не хотів йти до лікарів, тому подружжя наважилося взяти чужу дитину. Посовітували нам, що в больниці є брошені дітки. І ми поїхали подивитися. Затіліпалось серце. Вона нам понравилася. Вона була така рожденька, як і я у молодості. Волосечко прямо аж горіло. Щоб теньке було. У лікарні Катерині по секрету розповіли, що немовля знайшли у валізі. Обідно, що бросили. Я просто як тоді глянула, вона лежить у кроватці, вона навіть не піднімалася. Невдовзі жінці запропонували взяти і брата прийомної доньки. Проте Катерина змушена була відмовитися. Свекруха сказала, що не треба більше нам. Хочу, щоб вона знайшла рідню свою. Того, що вона сама. Я не хочу бачити. А хто вони мені такі? Скільки дітей у біологічної матері Тетяни? Кого звинуватили у вбивстві? А кого ми розшукали за кордоном? Наші гості приїхали сьогодні до нас, аби розшукати біологічну рідню своєї прийомної дочки. Давайте познайомимось та трохи поспілкуємось, пані Катерино. Чому саме зараз ви наважились на пошук рідні, біологічної рідні вашої прийомної дочки? Тому що я дуже хвораю зараз. Мені вже 68 років. Вона сама станеться. Пані Катерино, ну не плачте, ну все буде гаразд. Ми сьогодні зібралися, аби допомогти. Ви самі, наскільки я знаю, не хочете знайомитися з біологічною ріднею своєї прийомної дочки, так? Так, я не хочу через те, що вони її кинули малесенькою. Мені жалко її, мені обідно за неї. Навіть не хочу знайомитися. Пані якщо, Катерина. Якщо батьки, а як брат, сестра. Але ж ви не знаєте остаточно досконало усіх обставин тієї історії. Що спонукало батьків біологічних кинути свою дочку? Можливо, ви все ж таки сьогодні зміните свою думку. Розкажіть, будь ласка, нам докладніше, як ви взагалі зважилися, вирішили взяти прийомну дочку, чужу, сторонню дитину? Ну, прожили ми 4 роки, не получалося, а він не хотів їздити провірятися. Маму дуже слухав, і він сказав, що я не поїду, бо це страма. А, він соромився. І саме тому ви зважилися ось на цей крок. Скільки її тоді було? 5 місяців. Господи, зовсім крихітка. І як серед інших дітей ви знайшли тоді свою Вона дочку? Лежала в кроватці, риженька така, як і я. Я дуже молодості була так. І ручкою. Вона помахала вам? Помахала, чи не мені, не знаю. Ну. А вам відомо, як вона, за яких обставин вона опинилася в тому закладі? Ну, так як мені розказували тоді медсестри, що патронажна сестра зайшла до них провіряти дитину. До біологічної матері? Так. Да. Ага. Дитина була в чемодані. Побачивши дитину у валізі, медсестра... Вона кашляла, дитина. Ага, то і вона... через те вони її забрали в больницю. Забрали дитину одну чи з матір'ю? Ні, з матір'ю. А куди потім поділася біологічна мати? Один день попросилася на побачення з своїм сожителем. А тоді через время ще раз попросилася. Третій раз, як попросилася, вона вже не повернулася. То вона кинула дитину? Так. Да. Через деякий час мені знайома подзвонила, сказала, чи не хочу я взяти Тані братика. Ага, то він теж опинився в дитячому закладі? Ну, мабуть, я не знаю, не можу сказати. І що ви відповіли на ту пропозицію? Хоч мені й хотілося, так я ж свекрухою жила, вона мені не розрішила.
А скільки місяців тому хлопчикові було? Він молодший був за Тетяну? Ну, десь молодший, може, на рік, на півтора, може, отак. Угу. Розкажіть, будь ласка, пані Катерино, про дитинство своєї дочки. Пані Катерина одного разу приходить до лікарні, бачить руду крихітку і вирішує брати її до себе. Виявилося, що медсестра знайшла цю крихітку у біологічної матері нібито у валізі. Хто сьогодні приїхав на знайомство з Тетяною, а кого звинуватили у вбивстві? Йому хотілося сина зробити з мене. Просто, розумієте, це злость. А я кажу, Таня, я тобі розкажу 16 років. У мене, знаєш, скільки таких родственників? Ми розшукали одну жінку. Сьогодні нужна. Лет. Як склалася її подальша доля? Вазовітал може покращити кровообіг головного мозку, відновити пам'ять та увагу, знизити ризик тромбоутворення. Вазовітал – ясний розум та залізні нерви. Шановні глядачі, не забувайте вчасно звертатися до лікарів та ретельно дотримуватися їхніх рекомендацій. Розкажіть, будь ласка, пані Катерино, про дитинство своєї дочки. Хто доглядав за неї? Зразу ж я була вдома, а свекруха сказала, йди на роботу. Я тоді робила на елеваторі. Іди на роботу, не безпокойся, я буду глядіти. А в 9 місяців попали ми з нею в інфекційне відділення. І скільки ви там перебували? Ну, може, неділю, може, трошки більше. Так. Рішила я больничний здати. Ага. Свекруха каже, ну, їдь на роботу, мені на 2 часи ж на сміну було. І заодно ж я і здам больничний. А свекруха поїхала на поле. Немає. Не переживай, я приїду на 2 часи. Я взяла дитину і поїхала на елеватор. Поїхала, здала больничний, написала на декретний. Приходжу додому і почала 7-го вечора прийшла свекруха. А чого ти вдома? А я кажу, а чого ви не вдома? Лише у 7-й з'явилися. Ви ж кажу, сказали, що хай же ж вона вдома остається. А вона каже, ну подумаєш, полежала б, не перекричалася. А як складалося ваше подружнє життя з чоловіком? Ну, як він мамник, яке там може бути? Ага. Це гірше. То він слухався її? Звісно. А вона налаштовувала проти вас? Ну, вона і не проти мене. Ну, дитини вона не хотіла. Чужі діти їй не нужні. Ви, зрештою, все ж таки розійшлися з ним? Так, да, розійшлися. Що тоді стало останньою краплею? Дуже побив мене. А, він ще й знущався? Так. Да, він дуже побив мене. І ми не ночували вдома. Ви втекли з дочкою? Так. Да. А потім поїхали ми до мамки, до моєї, і попросили, щоб, ма, заберіть мене. Угу. А як дочка дізналася про те, що вона вам не біологічна, а прийомна? Ой. Ну, в нас же ж люди такі є. Пропала в нас медична карточка її. Ніхто не знає, де вона ділася, з поліклініки. А там же написано все, що вона усиновлена. У школі хтось на уроці постукав у клас, попросив, щоб Таня вийшла. Вона вийшла. Їй віддали карточку. Це твоя карточка, почитай її. Ну, вона прийшла додому, почитала. І скільки їй тоді було? 13. 13. Прийшла додому. Ма, правда чи неправда? А я кажу, Таня, я тобі розкажу 16 років. А вона каже, ну, ладно. Розсердилася вона, гіршилася, ну, а потім успокоїлася. Що Тетяна не може пробачити прийомній матері? І як її називали однокласники? Та чи прийме вона все ж таки врешті-решт тих, кого ми відшукали для неї? Я запрошую до студії нашу
сьогоднішню героїню. Тетяно, проходьте, будь ласка. Здравствуйте. Здравствуйте. Ой, скромна, красива. Одна скромна. Так, чому для вас настільки важливо сьогодні відшукати біологічних родичів? Бистрі всього, щоб душа успокоїлась. Коли все ж таки на думку спало, Тетяно, що треба знайти? Ви пам'ятаєте той момент? Я пам'ятаю з 13 років. Саме тоді вам дехто показав медичну картку? Не тільки медичну картку, але і діти в школі здивувалися. Давайте зараз звернемо увагу на екран і будемо продовжувати. Якщо ви не проти. Не проти. Після закінчення 9 класів Тетяна вирішила опанувати дві спеціальності і вступила до будівельного училища. Я можу працювати на сахарному заводі на апаратах або ж працювати маляром-штукатуром. У мене немає вищого образування. Не було можливості фінансової. У свої 17 Тетяна уперше вийшла заміж, та через агресію чоловіка вже за 2 роки розлучилася. У 25 поїхала на море за путівкою, знайшла там постійну роботу і нового коханого – байкера. Розписалися, відпразнували свадьбу, потім просто почав уїжджати з дому, їдуть. Я спросила, говорю, а що це за сім'я у нас така, я вдома. Ти уїжджаєш. Я хочу свободи. Я байкер. Нині жінці 39, вона незаміжня і не має дітей. А 2 тижні тому переїхала до старої бабусиної хати, де самостійно зробила ремонт. Насчет дітей, якщо я не зустрічу того мужчину, який буде достойний дітей, у мене не буде. Щодо всиновлення Тетяна ніколи не замислювалася, адже добре пам'ятає, через які знущання та образи доводиться проходити прийомній дитині. Як вас називали у школі? Ну, поначалу, як ми туди переїхали, і вони узнали, діти, об этом, що мене удочерили, вони говорили не так. Вони сказали, я з інтерната, я без материнщини. Ти болієш, ти не повинна вчитися з нами. Ну, я пішла до директору, я плакала, і директор визвала і родителей, і дітей, і розмовляла, і вирішила цю проблему. І через півгода тільки зі мною почали спілкуватися. Це правда, що ви не тільки пані Катерину матір'ю своєю називали? Да, бабушку. Я коли маленька була, прийшлося так, що мама відвезла до бабушки, угу. Після того, як вони розвелись. Отцом, который удочерял меня. Угу. Они развелись, и в 4 годика мне было. Привезли бабушки. Потом мама поехала работу искать, жилье в город. А я с бабушкой жила. И, естественно, ее мамой называла. Угу. То есть, когда меня угощали конфетами, я говорила, ну, дали мне, дайте моей маме. Угу. Детство практически все у нее. С ней. Естественно, мамка только приезжала на выходные. Можно я дещо зараз скажу? Звісно. Те, що ви вимовили напередодні, перед записом нашої сьогоднішньої програми, ви сказали, що навіть певний час, принаймні, більше любили саме бабусю. Так, да. Тому що я більше з нею проводила час. Пані Катерина про це знає? Думаю, так, да, догадується. Думаєте, ви ніколи про це відверто не говорили? Ні. У нас як-то... Нету откровенних сильно розговорів. Я закрита. Бо ви не довіряєте? Ні, я сама по собі такий чоловік. Але я нікому не довіряю в цій житті. Навіть пані Катерині? Нікому. Мамі? Нікому. Вона не довела своєї любові? Да. На що саме ви ображаєтесь? Обижаюсь на то, що коли мені нужна була підтримка і любов, настроїла свою життя. У мене було 5 отчимів.
которые кто-то заставлял говорить папа, кто-то просил. Только сейчас вот пятый отчим для меня, правда, папа. Я его называю папой. Ви коли-небудь відверто казали мамі саме про це? Ні. Зачем? Про першого чоловіка вашої прийомної мами ми вже дізналися. Другий, чим він вас образив? Он пил постоянно и бил маму до такой степени, что и в больницу попадала. Тільки маму чи вас так само? Нет, меня никто не трогал с отчима. Але ви бачили, як маму бить? Я это все видела. Это все было на моих глазах. Не, я просила, чтобы мы уехали, чтобы она его бросала. Чего она его не бросала, я по сей день не знаю. Третий за рахунком. Третий был такой властный. Ему нужно было, чтобы был у него сын. Ему хотелось сына. Мама этого не знает, но он заставлял заниматься спортом. Отжиматься до 30-40 раз. Ему хотелось сына сделать из меня. Четвертый. О четвертом вообще не хочу разговаривать. Это он так мимолетом был. Я тогда на тот момент жила с мужем. И досталось до пятого. А п'ятий, він хороший чоловік. Ось бачите, ви і розповіли мамі про свій біль, пані Катерино. Болить доці. А може вона до мене сяде? Якщо їй ласка. Іди там. Давай будемо дружити. Ми і так дружимо. Все. Успокойся. Поддержи меня. Мне все не нужно. Нет. Якими були наші пошуки біологічної рідні Тетяни? Про це розкаже моя колега Оксана, яку я і запрошую до студії. Виходьте, будь ласка. Так, Оксаночко, що нам вдалося дізнатися про Тетяну? Немовлям Тетяну нібито знайшли у валізі, а її біологічна мати втекла. У 5 місяців дитину вдочерило. Однак Тетяна тримає образу на прийомну матір, що там мало забагато чоловіків. Хто сьогодні приїхав до студії і кого ми розшукали за кордоном? Я нічого не знаю. Оксано, що нам вдалося з'ясувати? Бачили разом не тільки я, всіх, ну, хто її знав. Імені Наталія в жодних документах немає. Багато чого довелося знайти. Що таке вже з нього не увидиш і не узнаєш? Оксано, скільки всього дітей було у Ольги? При народженні Тетяну звали Концева Тетяна Анатоліївна. Її справжня дата народження – 17 жовтня 1981 року. А що, вона відрізняється від тієї дати? Так, да. Ага. 17 грудня. А нам сказали в больниці, що її Наташа звати було. А, бачите, помилялися. Імені Наталія в жодних документах немає. Вона родом із села Асіївка Балаклійського району Харківської області. Також ми дізналися, що біологічна матір Тетяни звати Концева Ольга Євгенівна. У деяких документах писали прізвище Концевая. Дівоче прізвище жінки було Лазарева. Вона народилася 2 листопада 1959 року. А Тетяну жінка народила у 22 роки. Тетяно, ви розповідали моїм колегам про випадок, який стався з вами в 14 років. Пам'ятаєте? В 14 років, ну, в деревні дискотеки, там на танці ходили, прийшла, і к нам приїхали з Асіївки чи Шевельовки парні на мотоциклах. Вони приїжджали к дівчонкам постарше. Ага. І один підійшов ко мені, ну, в клубі темно, він підходить і говорить: «Оля, а чого ти не здороваєшся?» Я говорю: «Я не Оля». Він говорить: «Оля, я не зрозумів, чому ти зі мною не здороваєшся?»
И там парень, который дискотеку крутил, Виталик, он подходит и говорит: ты что прицепился? Это малолетка, что ты лезешь? То чекай, вы так схожи на биологичную мать? Я не знаю. Переплутав вас? Мы вышли, он говорит: а ну выходи. Выходим все на свет, а он говорит: ой, она правда молодая, говорит, но она настолько похожа на Олю, говорит, у нас в деревне, только у нее, говорит, детки еще есть. С кем могли оплутати Тетяну? Чи дійсно вона має братів та сестер? Зараз ми і будемо дізнаватися. Так, Оксано, як склалося особисте життя біологічної матері Тетяни після того, як вона народила дочку? Через 2 місяці після народження Тетяни Ольга вийшла заміж. Так. Її чоловік – Концевий Анатолій Іванович. Так. Дата народження – 10 березня 1959 року. Ми знаємо, що Ольга працювала дояркою на той час, а Анатолій – трактористом. І що, вони народили діточок ще? Цікавий момент, що у документах про шлюб, який ми знайшли, була позначка «спільна дитина» за Анатолієм – Тетяна. Тобто, за документами, Анатолій нібито біологічний батько Тетяни. Нібито. Але при цьому шлюб вони взяли вже після народження Тетяни. То, почекайте, той момент, коли я вам зараз пропоную піти до нашої таємної кімнати, обом, там ви будете все чути, бачити, що буде відбуватися тут, так? А потім, Тетяночко, приймете рішення, повертатися чи ні. І ви, пані Катерино, бо ви сьогодні на початку програми не виключали, що зміните свою думку. Ну, так. Будемо сподіватися, що ще побачимось. Ну, це ж родина. Вони схожі з собою. Який чоловік погрожує віддати свою дитину до дитячого будинку? Хто начебто віднімав гроші у сироти? І кого звинуватили у вбивстві? Давайте просуватися далі все ж таки, тому що нам багато чого довелося знайти. Ми почали з'ясовувати, чи мала Ольга все ж таки інших дітей, крім Тетяни. І вийшли на одну жінку, яка сама, як виявляється, шукала Ольгу. Хто вона? Вкрай цікаво. Давайте будемо з'ясовувати. Будь ласка, виходьте до нас. Обережно, сходинка. Здравствуйте. Ага, здравствуйте. Сідайте, будь ласка. Як вас звати? Мене звуть Парахіна Анжела. Угу. Чи знайома вам жінка Ольга Концева? А я ее много лет искала. Сестра, что ли? Так фамилия не... Будемо з'ясовувати, а поки що звернемо увагу на екран. Анжелі 35. Її перший чоловік зловживав алкоголем, і саме це стало причиною розлучення. От первого брака имею 2 сыновей. Ігорик навчається на штукатура-маляра. А Мишка учится в школе, дома он помогает дрова рубать, талант у них есть. Игорь в ТикТоке снимается, а Мишка стихи рассказывает. У 2014 році через ситуацію на Донбасі Анжела переїхала з Донецька до Балаклеї, що на Харківщині. Влаштувалася на молокозавод. 4 роки пропрацювала прибиральницею службових приміщень. Я по образованию штукатур-маляр. Ну, так как простудила глаза, маю инвалидность по зрению. По профессии работать я не могу. Диагноз синдром Шигрена, слезы нету. Даже плакать я не могу, светобоязнь у меня. А 3,5 роки тому Анжела перевозила речі до нового орендованого житла, попросила допомоги в знайомого, а той прийшов на поміч ще з одним чоловіком. Сиротою на ім'я прізвище Ігор Концевой. Концевой. Це мій брат. То прізвище вашого другого чоловіка – Концевой? Концевой Ігор Ніколаївич. Угу. Коли ви познайомилися з Ігорем? Я з Ігорем познайомилася в январі 2018 року. А де він, де з ким тоді проживав? Він жив з так названої
семьей. Те, которые его забрали из дома-интерната. Его всыновили, чи взяли під опіку? Нет, его как? Его на выходные брали, а потом он так и остался у них. То офіційно вони йому ніхто? Ніхто. Угу. Они Игоря для своих целей. Для яких? Щоб Ігор сходив там в магазин, щоб Ігор пішов якусь копійку заробив, прийшов їм дав, щоб Ігор пішов за орендовану їхню квартиру заплатив. Ну, то вони його використовували. Для своїх цілей вони його. Угу. Ігор, він взагалі ж інвалід по зрению. Угу. Я коли з Ігорем сошлась, я говорю, Ігор, говорю, ты получаешь группу инвалидности. Почему, говорю, твоя карточка, твои деньги находятся в той семье? Угу. Я говорю, ну как бы у нас ну, семья ж, надо, чтобы деньги ну, у нас в семье были, ты же с нами живешь. Ну я это год, правда, говорила тем людям, у которых он жил, они мне сказали, ты сюда не лезь, ты никто. Так, а скільки ви вже у шлюбі? Ми були в шлюбі 3,5 роки. Були? Ви розлучилися? Ігор в маї місяці в цьому році, він в очередний раз ушов, подав на розвод, угу. А я подала на аліменти. А ви маєте спільну дитину? Да, у нас есть общий ребенок, сыночек концевой Дмитро. Ему 2 годика в ноябре будет. А він бере участь у вихованні, у матеріальній підтримці? С мая месяца он даже в гости к нему не приходит, не говоря уже о помощи. Я как-то, мы ж в одном городе живем, он там через 2 улицы от меня. Я прохожу с ребенком, со старшими детьми, ну, гуляем, идем на площадку, он проходит, я говорю, Игорь, подойди до сына, возьми у него его хотя бы за пальчики и скажи, здравствуй, Дима, здравствуй, сынок. Он проходит мимо и... Взагалі не реагує ніяк? Не реагує. Нету отцовских чувств вообще. Ну, як він не жив у сім'ї? В мае месяце 8-го ушел, а потом в конце месяца он пришел его наведать. Я его пустила ж до ребенка. Игорь говорит, я его йогуртом покормлю. Я говорю, ну корми, я ж не запрещаю, гуляйся там, корми. Я говорю, только у меня на глазах, чтоб я видела. А он его кормит и говорит, его надо сдать в детский дом. Сам прожив там и дитину свою. Угу. А зачем? То дитина з дитячого будинку, він так, пропонує так. Цю крихітку знову свого ж сина віддати в дитячий будинок. Так, да. Я нагинаюсь, витираю ребенку ротики, говорю, ти був в дитячому домі, тобі добре? Я говорю, тебе треба в дитячий дом здати. Тут неожиданно пощечина від Ігоря. Господи, це на очах дитини. Да, извините, рядом стояло пластмассовое 5-литровое ведро. Я просто этим ведром взяла ему по плечу, пустым ведром ударила по плечу. Бідна дитина. И сказала, пошел вон, если ты себя так ведешь. И после этого он перестал вообще приходить. Даже вот так я проезжаю с ребенком, он проходит мимо. Анжело, а ми почули, що ви самі шукали Ольгу Концеву, так? Да, я когда с Игорем познакомилась, говорю, давай найдем твою маму, угу. Твоих родственников. А для чого вам це було потрібно? Щоб он знал, щоб, ну, що у нього мама, що, ну, щоб родственники у нього були, що он не один, як он говорить, що он сирота, он один, у нього нікого нету. Що таке в житті не увидиш і не узнаєш? Оксано, скільки всього дітей було у Ольги? 39 років тому маленьку Тетяну нібито знаходять у валізі, а її біологічна мати тікає назавжди. У нашій студії колишня дружина Ігора Концевого, брата нашої героїні, який виріс в інтернаті. Чи захоче Тетяна повертатися до студії після почутого? І скільки всього дітей у її біологічної матері? А що вам відомо про вашого біологічного тата? Говори, як є. От. Дитину треба віддати до дитячого будинку. Туди ми і відправилися на його пошуки. Я взагалі
ще від родственників слышала. Ця людина за лаштунками. Ну що вони знайшли там? Скільки всього дітей було у Ольги? Ми дізналися, що в Ольги було четверо дітей. Я сама старша. Ох, Боже. От. Найстарша Тетяна 1981 року, другий Валерій 82 року, третій Сашко 84 року народження і четвертий Ігор 91 року народження. Ми знайшли один цікавий документ, який стосується саме Ігора. Давайте зараз звернемо увагу на екран. За час його перебування в дитячому закладі його мати, концеває Ольга, його життям не цікавилася, не провідувала, жодних відомостей про себе не надавала. Для її розшуку були вжиті всі передбачені заходи. Розшук результатів не дав. Комісія у справах неповнолітніх просить визнати концевую Ольгу безвісти відсутньою. Як Ігор зможе пояснити те, що нібито хоче віддати сина до дитячого будинку, чи якась це скажена думка його, яка виникла дійсно на тлі якоїсь сварки? Давайте розберемось в цьому. Ігорю, виходьте, будь ласка. Ігорю, обережно, сходинка. Опа, ось сюди, будь ласка. Вообще не похоже. Нету нічого. Ігорю, як ви вважаєте, хто вас може шукати? Ну, я вважаю, що це брат, сестра або отець Микола. Будемо з'ясовувати, а поки що звернемо увагу на екран. Ігор вивчився на агронома, але через поганий зір ніколи не працював за фахом. Наразі офіційно чоловік не працює, має лише випадкові підробітки. Люблю ставити вікна, люблю ставити двері, люблю допомагати людям. Помагала одній бабушці варити собаці, давати курям, привіз їй коляску. Я отримую соцвиплату 1854 гривні. Половина у мене йде на дитину. Ігор пройшов через будинок маляти, дитячий будинок та інтернат. Та, на жаль, так і не з'явилися люди, які б захотіли стати його батьками. Коли я вийшов з інтернату, то мені надали кімнату в общежитті. Вона не придатна, щоб там жити. Там світло є, там немає отоплення і голі стіни. Совмісний туалет, совмісний душ. Кухні нема. Просто приймають мене люди переночувати. Ігор чув, що мати народила його в швидкій допомозі на зупинці і відразу втекла звідти. І вже дорослим більше хотів дізнатися не про ту жінку, а про рідного батька. А що вам відомо про вашого біологічного тата? Ну, що він був записаний зі слів матері. І саме тому ви вважаєте, що вашим татом є Микола, а не Анатолій, з яким ваша мама перебувала в офіційному шлюбі, так? Да. Ага. А ви коли-небудь намагалися знайти того Миколу? Да, я ходив у паспортний стол, і мені сказали, що такого чоловіка не существує. Ми також перевірили цього чоловіка, Миколу Концевого, який був записаний у свідоцтві про народження Ігоря. І ми також з'ясували, що такого чоловіка не існує. За вказівкою матері можна залишається її фамілія, а ну, по батькові і може ніхто бути ніхто не перевіряє, є така особа чи ні. Так, безумовно. Це за її слів запис відбувається актової реєстрації. Ігорю, якщо ви росли без батька, і якщо ви, наскільки ми розуміємо, в дитячому будинку опинилися, то чого ви зараз нарікаєте на це свого сина? Ви ж не цікавитеся ним?
А ще ми почули, що начебто одного разу ви вимовили жахливу фразу. Мовляв, дитину треба віддати до дитячого будинку. Говори, як є. Просто, розумієте, це злость. А дитина тут до чого? Сказати можна все, що хочеш. А дитина, почекайте, дитина тут до чого? Ну я ж при дитині це не казав. То начебто ви казали це при дитині. Що-то, блін, там не так, що-то произошло, поэтому он так і говорить. Може, он хотів, щоб ребенка забрали від неї. Так, Оксано, а кого ще ми шукали? Далі ми шукали ще одного сина Ольги Концевої, Валерія. Ми дізналися, що його всиновили в 1986 році, коли йому було 4 роки. Після усиновлення його стали звати Зозуля Валерій Іванович. Дату народження йому змінили на 30 серпня 1982 року. Жив він на Харківщині, туди ми і відправилися на його пошуки. І декого знайшли. Ця людина за лаштунками. Боже. Кого ж це вони знайшли там? А кого ми знайшли? Зараз ми це і побачимо. Я запрошую цього гостя до нашої студії. Виходьте, будь ласка. Від медсестри Ігор дізнався, що мати залишила його одразу після пологів. А батько є незаконний чоловік жінки, а якийсь Микола. Хто очікує свого виходу з лаштунків? Кого ми розшукали за кордоном і де зараз той, якого пропонували взяти прийомній матері Тетяни? Дізналися від неї вкрай несподіваною інформацією. Як вам таке чути про свого брата старшого? У мене, знаєш, коп таких родственників? ДНК вам надо, или як? Оксано, що нам вдалося з'ясувати? Це таємниця усиновлення. Ми розшукали одну жінку по той бік кордону. Добрий вечір всім. Здравствуйте, прошу. Чи знаєте Валерія Зозулю? Да. Хто він вам? Це мій гражданський муж. Угу. Як ви думаєте, хто його може шукати? Ну, так Валерій думає, це якісь родственники по мамі. Ну, не там, де він зараз прийомна сім'я, а де він раніше жив. Угу. Коли і за яких обставин ви з Валерієм познайомилися? Мені було 18, йому було 14. Ми з подругою просто ходили к нему на день рождения. Угу. І так ми познайомились. Я була в це время замужем, він мені був другом, братом спочатку. Угу. Ми просто дуже хорошо з ним дружили. Угу. А потім як ви зійшлися? Він уїхав, його не було 8 років. Угу. І через 8 років він приїхав, ми з ним зустрілися. Я розказала, що у мене з мужем проблеми, він мужа вигнав, і ми почали разом жити. А опишіть нам його, наскільки він взагалі хороша така людина? Він дуже добрий, він дуже романтичний. Якщо щось сказав, він це зробить. Він робить сам ремонти, він добре електрикою розбирається, він ремонтує телефони. Працьовита людина. Да. Він любить робити все сам, своїми руками. Я могла прийти з роботи, у мене буде свічі, у мене буде накритий стіл красивий. Ну, це зараз на заздрість розповідаєте. Можна проснутися, у тебе будуть цвіти на кроваті лежати. Ой, нічого собі. Да. То майже ідеальний чоловік у вас. Ну, ідеальних людей не буває, але все-таки він дуже хороший, дуже. Але ви приїхали сьогодні сама? Валерій знаходиться в листах лишення свободи. Це в тюрмі. Ого. У нас записана розмова, тому що ми з ним поговорили напередодні. Давайте зараз дізнаємось, чому він зараз під вартою. Я знаходжусь в СІЗО, так як завершив життя, оступився. Побили мальчика, ушли, він був живий, повернувся, він вже мертвий. У мене був вже суд, по якому мені дали 8 років. Рішення свободи. Стало 4. Подивіться на цього хлопця.
Це Ігор. Це рідний молодший брат вашого чоловіка. Ми з ним коли розмовляли, ну, от що він запам'ятав, говорить, брат і сестра. У мене вроді були брат і сестра. Він знає, значить, вони знали обо мені. Я ж сказала, вони знають. Це я о них не знала. Ігорю, як вам таке чути про свого брата старшого? Це вас не лякає? Ні. Чи хочете ви досі з ним спілкуватися? Ну, звісно. Ми дізналися, що, на превеликий жаль, ваш брат не вперше за ґратами. Будь ласка. Возле нас, возле дома, є магазин продуктів. І мама стояла в очереди, а дядя заходить, ну, це сосед по дому. Її отталкують, ну, п'яний, вона падає. Я прийшов туди, побив її, дуже сильно побив, так що він умер. Посадили на 9 років. Любой би чоловік мать захищав. Валерій розповів нам і про стосунки з прийомними батьками. Давайте зараз послухаємо. Отець відказався від мене одразу, типу, убійця. Я не хочу тебе знати, з матір'ю общався. Коли отець то не доходив до телефону, то просто вижили трубку. Сидів я 9 років, освободився, дорогу я представляв собі встріч, дзвонок. Мама відкриває, або папа, і говорить, освободився, обняли, поцілували. Оказалось, все по-другому. Також я приїхав, дзвонок, відкриває отець двері, уявився. На ключі, завтра на дачу, щоб я тебе бачив. Я приїжджаю на дачу, взяв вино, посидіти з мамою. Мама, ну, як син, обняла, поцілувала, говорить, зайчка, ти освободився, все, становись на путь исправления. Ну, у мене є к тебе ось така річ. Тебе вот ми 4 годика усиновили. Ось так склалося життя Валерія. Нелегко. Если бы со мной был рядом, наверное, было бы и у меня все по-другому, и у него по-другому. Вы знаете, весь цей час за вами усіма дехто спостерігав з нашої таємної кімнати. Той, хто прагнув зустрічі з вами. Зараз час визначитися зі своїм рішенням. Прошу. Вместе друг друга поддерживать, хорошо? Хорошо. Вы там плакали? Конечно. Пані Катерино, ви теж вийшли? Думку змінили? Чи дочка витягнула? Ні, сама вийшла. А що скажете про другого брата, про Валерія? Ну, це ж, мабуть, він той, що казали Коля. Угу. Раз із 82-го року. Той хлопчик, якого вам пропонували тоді, на рік молодший за Тетяну? Так. Да. Як склалися долі біологічної матері Тетяни? І що родичам передав Валерій з в'язниці? Валерій дещо через вас попросив передати родичам. Да. Що у вас в руках? Він написав стих. Ви читайте, а ми послухаємо. Коли я буду уверен, що мене ждуть, я вернусь даже з того світу. Коли тебе ніхто не ждет, коли тебе ніхто не вірить. Усталий, не звони, замок. В кармані ключ, а що в ньому толку? Ведь хтось поміняв замок. Добавив лінію в защелку і улыбнувся грустно ти. Що в дом стучать к себе не мог. Поправив медленно ногой, помытый коврик у порога, шепнув в сердцах, и Бог с тобой.
был счастлив ты хотя бы немного. Ты понял, что тебя не ждут. Ты понял, что тебе не верят. Дожди идут, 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 повсюду запертые двери. Ми розшукали одну жінку по той бік кордону. І вона з нами зараз на зв'язочку. Здравствуйте, як вас звати? Валентина Євгенівна Фролова. Чи знаєте ви таку Ольгу Концеву? Да, это моя сестра. Розкажіть нам, будь ласка, звідкіля ви походженням, яким було ваше дитинство з вашою сестрою? Я мало чи помню о дитинстві з сестрою. Я уїхала рано, і ми практично не виділись. Що ж, одного разу відтоді не згадували про сестру? Тому що вона обо мені не вспоминала. А ви її кликали до себе? Да. Ну, ответ был отрицательный. Вы знаете, скількох детей Ольга народила? Я только знаю двоих. Это Валера и Саша. Угу. Валерий, это найстарша дитина у Ольги? Ну, я думаю, да. Потому что до этого я не знаю ні о ком. А ось зараз бачите дівчину у нашій студії? Ну, як дівчину? Вже жінку. Нікого не нагадує? Да. Не можу сказати. То виявляється, що це ваша племінниця. До цього найстарша дитина Ольги. А я можу знати, як її звати? Здравствуйте, Тетяна. Тетяна? Да. Здравствуйте. Я взагалі від родственників слышала, що якоби у неї була Тетяна, але я не бачила ніколи. І від неї я теж нічого не слышала. Ну, бачите? Да. А сьогодні познайомилися. Про Валерія є новини. Ви з ним зможете поспілкуватися за 4 роки, бо він зараз у в'язниці. А стосовно Сашка. Оксано, це моя колега, зараз вона буде розповідати. Давайте. Третій син Ольги – Концевой Олександр. Нам вдалося дізнатися, що його також всиновили у віці 3-4 місяців. На жаль, це таємниця усиновлення, і тому ми розголошувати її не можемо. Олександр не приїхав сьогодні на зустріч. Але є наймолодший ваш племінник. Це Ігор. Вона його знає, вона вже з ним... А ви знайомі? По телефону ми розмовляли. Здравствуйте, тетя Валь. Здравствуйте, Ігор. Тетя Валь, ну... Скажете, як там ДНК вам надо или як? Конечно. А как я могу так просто? У меня, знаешь, сколько таких родственников? Ты мне что предъявил? Не, почему я дом продала? Ну дом-то я не продавала. Продавала его мать. Это так, как я наслышан был вообще-то. Мне не нужна ваша там. Ну чого ви? Ну чого ви же спочатку сваритися почали? А скажіть мені, будь ласка, Валентино, чи знаєте ви, де ваша сестра зараз, як склалася її подальша доля? Я нічого не знаю. Оксано, що нам вдалося з'ясувати? Ми дізналися, що Ольга померла. Це сталося ще в 93-му році. Вона померла через 2 роки після народження молодшого сина Ігоря від туберкульозу. Ой, тоді жінці було лише 33 роки. Проте у нас є світлина вашої мами. Ой, як да, схожі, похоже, діти. Похоже, да. Дуже схоже. Але ж було сьогодні ще питання щодо біологічного батька наших героїв, Оксано. Ми розшукали сестру Анатолія Концевого, законного чоловіка Ольги, і дізналися від неї вкрай несподівану інформацію. Давайте звернемо увагу на екран. Його чоловік покійний встроїв на роботу трактористом, а Ольга робила скотником
на фермі. Вони познайомилися, п'янствували. Ну, вже вона була в положенні. Приїхали, каже, що я женився. Кажу, як женився? Таня була не його рідна дочка, а він просто записав її на себе. В Толіка двоє біологічних дітей, два хлопчика. Це він зродив, родили вони з Ольгою удвох. Валерик і Саша. Коли Толік вже її бросив, вони не розводилися. Четвертого вона родила, назвали його Ігорем. Ну, вже родила не від Толіка, від Миколи. Ольгу і Миколу бачили разом, не тільки я, всі хто її знав. Таню, ви не шкодуєте, що звернулися? Ні, взагалі, не жалію. Іноді зустрічі не відбуваються. Але ж при цьому ви сьогодні бачите, скількох людей? Так, да, узнала. Племінник зараз за лаштунками, знаєте, що робить? Ні. Спить. Не будемо будити. Дамо можливість все ж таки поспати, конечно, а потім познайомитись. Але ж можете зараз так трохи так тихо відчинити двері та зазирнути, як він там спить. Хочете? Да. Ану, йдіть туди. Та з братом йдіть, чого? Зараз Ігор поведе вас до свого синочка. Він, правда, спить, але ви познайомте, добре? Да, ми тихонько. Ви тихонько познайомте, розкажіть про синочка. Дмитрий, Ігор, консерватор.